Остап Дроздов – український письменник, журналіст, політичний оглядач та телеведучий. Піонер суб'єктивної журналістики в Україні. Один з найупізнаваніших журналістів Західної України. Колекціонує керамічні тарелі з різних країн світу і має справжню любов – кийця Тутсі, який вже 12 років. Доброго ранку! Дякую, що так рано до нас завітали. Вітаю, вітаю. Я не знаю, як ви так рано встаєте? Як можна взагалі так рано вставати? Ну, ваше ж таке цікаве прізвище. Мабуть, також, як рання пташечка прокидаєтесь. Ні, я Оленко, я вранці туплю. У мене просто психіка працює десь з обіду. Тобто я нормально, все, можу робити всякі справи, але щось дуже таке серйозне і таке щось прям проривне, то вранці в мене все дуже ще трошки коліщатка заповільно працює, тому я просто не розумію. Що допомагає прокинутися, коли от якраз потрібно так рано встати? А от, власне, ця потреба. Я не п'ю кави. Ну, це принципово, я львів'янин, а Львів асоціюється з кавою. І я в тому плані такий недороблений львів'янин. Ну, я не люблю кави. Люди, які там смакують каву, воно якась там їм дає якусь там насолоду. Я взагалі нічого не відчуваю, коли п'ю каву. По-перше, я п'ю каву тільки з цукром, я п'ю 2 рази в тиждень на вихідні. Якраз не тоді, коли треба вставати. П'ю з цукром, насолода має бути солодка, обов'язково. А як правило, з морозивом. Роблю собі таке глясе, знаєте, собі кидають це морозиво, вона там топиться, вона тоді така якась стає легенька. Тому мені просто вже так через багато поїздок, через те, що там поїзди, якісь зустрічі ранкові або навпаки, то я вже настільки себе намуштрував, що будь-коли, коли треба стати, мусиш себе брати в руки і двіжувати. Зрозуміло. До Миколаєва ви завітали не просто так. Ви презентували вже свої книги. Що це за книги? Ну, це мої 2 романи, які вже 2 роки живуть своїм життям. В 16-му році вийшов роман «Вибух номер 1», в 17-му номер 2. Як ви зрозуміли, я, як то кажуть, не дуже парюся з пошуком назв. Угу. Я їх просто нумерую. Ну, але там кожні цифри, вони закорінені в текст є, і якби вони це обіграні. Так? Тому, власне, відбулася зустріч в Миколаєві, і для мене це була дуже знакова зустріч, тому що я і там це казав, що для мене Миколаїв, це регіон, він є дуже пізнаванням, тому що я не буду приходити, його не відчуваю. Так? Я людина більше такого західного регіону, так? І Східна Україна для мене є викликом. І Південна Україна. І тому мені дуже цікаво, власне, пізнавати ці регіони як чужі для мене. І це є якраз нова пожива, нові харчі для роздумів, для якихось вражень, для спостережень. Можливо, це вийде незабаром роман номер 3. Тобто з назвою наступного мого роману вже інтриги нема. Так? Так. 3-4. Ну, можливо, можливо. Напевно, так. Про що в цих книгах, от якщо дуже коротенько? Ой, я знову ж таки повторююся вкотре, що я не вмію добре презентувати про що. Тому що це треба просто брати і читати. Так? Але, все одно ж людина побачила книгу, потрібно це, знати хоч, так хоч це трошки. Це є така рефлексійна література, сюжетна. Вона, ну, зокрема, номер 1, це такого більшого у нас текст сповідального плану, де багато що пояснюється про те, що мене формувало такого збунтарського якогось нонконформістського. Тобто це якесь автобіографічне? Там є таке, так. Мені просто було важливо з-під телевізійних, бо все ж таки моя публіка знає мене по телебаченню, вийти з-під цих суфітів і просто показати все те, що тебе як особистість формувало. Тим паче, що є чим поділитися, тому, власне, це більше такого плану. Там діє історія, там діють якісь певні персонажі, які для мене всі є рідні. В номері 2 це така більше для мене такий більш концептуальний текст, де однією з дійових осіб є країна як така. І не обов'язково у. Просто країна як щось колективне, від чого ти втекти не можеш, від чого ти хотів би втекти в свою капсулу приватного щастя, але ти не можеш не реагувати на ту дійсність, яка є все ж таки досить отруйною навколо, токсичною. І це от розмова, пошук місця свого в країні і місця країни в собі. Це те, чим я займаюся, власне, на сторінках номер 2. І це такий дуже, на мене дуже такий він ємкісний, дуже такий концентрований текст.
Власне, він вже живе дуже активним життям і тішуся, що Миколаєві також я знайшов поціновувачів таких текстів, таких думок. І, ну, тобто географія шириться. Як журналіст ви створюєте реальність для глядачів, вам вірять, вам довіряють. Сподіваюся. А як письменник, ж людина, яка може щось вигадати, щось допридумувати, щось гарно прикрасити, чи користуєтесь ви цим? І взагалі, як оця тонка лінія? Є це питання, ви дуже тонко його відчули. По-перше, всі письменники – брехуни. І брехуни – ті письменники, які це заперечують. Кожен письменник пише про себе, від себе, через себе. Цього не треба боятися. Не треба виказувати своє авторство. Ти придумуєш саме такі сюжетні повороти, ти придумуєш саме такий внутрішній світ своїх героїв, і ти цим маніпулюєш, ти через це доносиш те, що ти хочеш доносити. Якщо ти, звичайно, ну, відповідальний за все, що ти пишеш, і в тебе не псевдонім, і ти не ховаєшся від своєї власної авторської відповідальності. Я, власне, належу до таких авторів, які, ну, в європейській літературі такий є тренд такої харизматичної літератури, де, власне, дуже сильно присутнє авторське я. І я – це те, що мені дуже притаманно. Тому я маніпулюю, безумовно, і я під маніпуляцією вважаю дуже позитивну дію. Це те, що ти безпосередньо хочеш привнести в цей простір, якийсь меседж послати, і ти його модеруєш, ти його моделюєш, ти його формулюєш, це абсолютно нормально, природньо. Що там ховатися за своїх героїв? А хто то не ти хіба їх придумав? Тому я до цього ставлюся так дуже іронічно. Так? Тому оця межа для мене, вона проходить. Я, якби, чітко проходить по моїй професії. Я відділяю себе як журналіста. Безумовно, як журналіст, я постійно живу з тонною гир навколо себе, тому що я відповідальний за кожне слово, яке я говорю, за кожну дію, яку я роблю. На письменництві цього немає. Письменництві, я абсолютно щиро це кажу, і це не просто якесь таке позерство. Це просто щира позиція, що мені насправді, в принципі, все одно, як читається мій текст. Це дуже чесно було би сказати. Я не можу прогнозувати, як якесь середовище сприйме якісь певні тези. Молодь по одному сприймає, покоління мого віку, ще ну, по іншому зріле, ще по іншому. Тому, по великому рахунку, мені навіть і цікаво не знати, як це сприйметься. Мені якби цікаво, аби ця магія відбувалася вже без моєї участі. Є текст, є думки, і вони мають дві ноги. Вони собі пішли по світу, кудись прийдуть, до когось прийдуть, до когось не прийдуть. І це як хто собі розкриє, розсмакує, це вже його справа. Моя справа – випустити це. Я випустив, я це відпустив, я лише можу привертати собою увагу до того, що я написав, і все. А далі, як воно читається, це вже велика магія літератури, як конкретно людина через свій світ це пропустить. Добре. Дякую вам за таку цікаву Дуже інформацію. Дякую, Олена, за запрошення. Сподіваюся, що глядачі прислухаються, почитають ваші твори, для себе щось новеньке дізнаються. І вип'ють філіжанку доброї кави ранкової. Так. Обов'язково солодкої, так? Так, обов'язково. Нагадую нашим глядачам, що в студії разом з нами був Остап Дроздов, письменник і журналіст. Дякую.